Ви слухаєте передачу «Крестний ход» як вираження духовного єдинства православних церкви, присвячений величественному Кресному ходу в Києві, в столиці України. Кирил і Мефодій так добре навчили наших предків, що до сьогоднішнього дня ми вірні діти Божої канонічної православної церкви. Сьогодні ми в складі Української православної церкви і славимо митрополіта нашого Онуфрія, мудрейшого духовного старця, патріота своєї держави, патріота церкви, величественного духовника. 250 000 людей наших зібралося, по 250 тисяч. Це було чудо із чудес. Люди замітили, що раніше ще можна було двигатися десь. Тепер усі київські вулиці від Горки Владимирської до монастиря були в людях. Це чудо. То значить, що Україна православна, держава православна. І як би нас не обзивали, єдина сила, котра держить єдинство нашої держави – Українська православна церква во главі з митрополітом Онуфрієм. Однак ось сьогодні ми кажемо: Господи, яка радость наша велика, що ми в Закарпаттю, хоча крестилися на 120 років раніше, ніж Київ, но ми помнимо, як крестився Київ і з'явилася Києво-Печерська лавра. З Києво-Печерської лаври потім виходили монахи і місіонери по цілій Святій Русі і до нас приходили вище Мукачівського монастиря, вище тої Чернечої гори. До сих пор є древні печери монахів. Наш край був свободний, потім уже став частю Мадярщини. Но главное, що уже потім Києво-Печерська лавра розпространяла і на наші землі послідовників Христових. От чому Києво-Печерська лавра донині нам рідна, Мукачівська Чернеча гора і Київська гора – це дві сестри. І вона, правда, раніше була крещена, но та друга зробила чудо. По всій руській землі рознесла десятки, сотні тисяч місіонерів, кріпких вірою. Серед них і множество було там і наших предків. Серед благочестивих, майактивних монахів Києво-Печерської лаври були наші виходці Угрини: Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем Угрин. Радіо Лада. Радіо Лада. В Ужгороді був величественний кресний ход від нашого собора до міста, де будується церков, нова церков Владимира. Хто не пішов на Київ, пішли з нами в кресний ход, Владимирський кресний ход. Це торжество віри і слави Божої. Радость, котру пережили ми в час літургії, непрезиденна радость. Да й служба була спеціально написана так, як будто би то було на Святу Пасху або на Святое Крещення. Господи, благослови всіх людей, котрі держаться віри Кирило-Мефодіївської, віри, котру прийняв Владимир. Поможи нам, Боже, щоб наші Владимири і наші мужчини теж, взирає на подвиг Володимира, старалися бути похожі на нього. А ще й було в історії Владимира гріховні сторінки. Розкаявся, розпустив усі жони при язичестві взяті і женився, вінчався з одною законною царевною Анною і дожив життя вже у святості і чистоті. Господи, благослови наших людей, котрі 1150 років візантійські православні. Помагай нам і далі сформувати з нас, будувати будови духовні, аби кожна лічність у наших храмах формувалася для будущого участі в Царстві Божій. Поможи нам і далі супротивлятися дикості цього світа, хоча вона буде мати такі примальовані зовнішні, то прогрес, то якісь обмукнута у національну обгортку. Абсолютно відношення ні до чого немає, бо віра во Христа – це індивідуальний вибір. Як індивідуальний вибір при женитьбі, ми вибрали віру, ту, яку любимо. А полюбивши, який чоловік не віддасть життя за свою жону, за свою сім'ю? І ми готові віддати життя своє, якщо потребується, якщо хтось подойме руку на нашу релігію, на нашу Кирило-Мефодіївську, візантійську православну віру, яку ми прийняли на 120 років
от Києва, а нині то величественний город з монастирями і храмами. От почему так нам важно держатися в духовному єдинстві всі в православній українській церкві, бо так поступаючи і самих себе збережемо, і многим людям поможемо удержатися в єдинстві, а в вічності разом з Владимиром Київським, разом з усіми святими, котрі тут на землі не провалилися від свого вибора, а твердо йшли по бурхливому морю, як по тверді, і наслідували Царство Божє. Ви слухали передачу «Кресні ходи» як вираження єдинства Церкви Христової, присвяченої Кресному ходу в Києві, коли на благословенну молитву зібралося 250 000, лише 250 тисяч православних людей, вірних, мирних, благодатних, спокійних, ангельськи пройшовшим по центру міста від Владимирської горки до Святої Києво-Печерської лаври, возвіщає всьому міру разом з представниками усіх православних церквей, що Українська православна церква і мировое православ'я в єдинстві Томас є у Українській православній церкві, у митрополіта Онуфрія, його духовенства і Божого народа. Слава Богу! Слава православному мирному народу, хранителю віри православної і всього, що є найдрагоцінніє для нації. Радіо Лада. Радіо Лада.